старт ракети-носія «Антарес» знову відклали. Запустити її мали цієї ночі, але виникли проблеми із наземним кабелем. Зараз спеціалісти його лагодять. Нову спробу відправити корабель у космос здійснять у ніч проти вівторка о 2:40 за київським часом. Запуск ракети переносять уже вп'яте за 2 місяці. Востаннє на заваді став ураган. «Антарес» – спільний космічний проект американців, українців і росіян. Човен має доправити на МКС 2,5 тонни вантажу. Українські конструктори з бюро «Південне» розробляли першу ступінь ракети. Заввишки вона як 10-поверховий будинок, важить майже 17 тонн. Саме ця частина корабля відриває його від землі і виводить на заплановану траєкторію.